не могла не відзначитись терористична Російська Федерація. А вони знайшли нове, значить, франкосакси, ось так вони тепер говорять, і банда Нетаньяху, і Захід. Всі вони винні в тому, що Ізраїль зазнав атаки від Ірану. Там своя викривлена, перероблена, перекошена, просто абсолютно інша паралельна реальність. Кричуща реакція на атаку Ізраїля. Небензя просто черговий раз зганьбився на Радбезі ООН. Він хвалив Іран, ну це ж їхні друзі. Кукушка хвалить петуха, в такому вони, власне, діють стилі. Постійний представник країни-агресора Росії в ООН, Василь Небензя, виступив на підтримку Ірану. Ніхто в цьому не сумнівався. До цього там робив його заступник і Марія Присалкаша-Захарова. Всі вони кажуть, Іран це, ну так вони в себе приймають Хамас, вони в себе приймають терористичні угруповання. То що ж, вони Талібан хочуть зняти з них статус терористичної організації. То ну дивного, власне, нічого не трапилося, але все ж таки давайте почуємо, що казав Небензя. Россия неоднократно предупреждала, что нерегулированность многочисленных кризисов на Ближнем Востоке, в первую очередь в зоне палестино-израильского конфликта, которая зачастую подогревается безответственными, односторонними провокационными действиями, будет приводить к росту напряженности в регионе. Мы не раз говорили, что ни одна из стран Ближнего Востока и Северной Африки не должна становиться ареной для региональной и международной конфронтации или же сведения политических счетов. То, что произошло в ночь на 14 апреля, не случилось в вакууме. Шаги Ирана стали ответом позорного бездействия Совета Безопасности ООН, ответной реакцией на вопиющую атаку Израиля по Дамаску, причем далеко не первым. І не вперше позориться так Небензя. Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародник, долучається до нашого ефіру. Про це не тільки, і про те, наскільки близько підійшов Близький Схід до краю прірви, як говорить про це Гутерреш. Звісно, про допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Чи зрадіємо ми вже наприкінці цього тижня, чи знову будемо думати, та що ж пішло не так. Ну і про візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Китаю пропоную поговорити, бо Сі Цзіньпінь потім поїде теж ще багато куди і багато з чим. Пане Руслане, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, от мене не здивувала реакція, звісно, Небензі. Думаю, що вас теж. Як багато тут Росії і чи отримає вона щось від атаки з території Ірану на Ізраїль? Ну, безперечно, росіяни завжди перекручують факти, ви праві на 100%. Але вони завжди їх використовують в інформаційній війні. І тут вони майстри, чесно кажучи, треба надати їм належне, що вони вміло і вдало використовують свої ПСО і користуються, скажімо так, життям у цій цифровій епохі. Ми недооцінюємо трошки, але росіяни скористаються і цим і цією війною для того, щоб відтягнути увагу від російсько-української війни. Вони сподіваються на те, що Захід витратить ресурси, буде втягнений у війну проти Ірану, витратить свої ресурси на війні регіональній, близькосхідній, а Росія вирішить свої тут стратегічні завдання в Україні, як вони вважають. Але я думаю, що їм цього не вдасться, тому що в Ізраїлі набагато далекоглядніші політики. Вони, я думаю, що вони зважать багато чого, багато фактів і нададуть відповідь таку неочікувану, в неочікуваному місці і в неочікуваний час, скажімо так, для Ірану і для цього альянсу російсько-китайсько-іранського. Тобто це буде подано у вигляді страви, яка все-таки пасуватиме більш холодною? Так. Я думаю, зараз на цьому етапі, дивіться, по висновкам по цьому конфлікту, що можна сказати і чому він не буде розгоратися як на мене, не розгорнеться у Третю світову війну. Задоволені лишилися Іран і Іран продемонстрував на внутрішньому контурі свою рішучість боротьби там з великою сатаною, як вони називають Сполучені Штати Америки, і з малим сатаною, яким є Ізраїль у регіоні. Вони нанесли удар і заспокоїли внутрішню аудиторію, яка завжди дивилася на Аятол як на головних поборників, скажімо так, оцього зла, світового зла. А Нетаньяху зміцнив свою владу, продемонструвавши ефективність Збройних сил, що цього разу не сталося 7 жовтня, що вони підготовлені,
всередині ефективні, і зовні вони мають союзників. Подивіться, там вже підключилися навіть арабські країни, не тільки західні країни, Сполучені Штати, Британія, Франція, а там були Йорданія, активну участь прийняла, і інші союзники. Тобто він продемонстрував, що Ізраїль не ізольований, що Ізраїль не втратив, скажімо так, підтримку громадськості в світі, що він не один з ворогом, і це також посилює його владу. Хоча до цього казали, що війна, якщо закінчиться оця з Хамасом, то кабінет Нетаньяху там попросять, щоб він, скажімо, пішов у відставку. А зараз він посилив свої позиції. Тому на даному етапі, на цьому короткому історичному відтинку часу, і Іран задоволений, і Ізраїль задоволений. Але у Ізраїля зараз м'яч на його полі, і він може використати ще цю можливість для того, щоб нанести удар. Куди він нанесе удар по Ірану, це вже ми подивимося. Чи фізично по, наприклад, там інфраструктурі, яка займається виробленням цієї зброї ядерної, про яку всі кажуть, чи, наприклад, там по вченим, чи по інженерах, які працюють там, ми не знаємо. Але ланцюг величезний у цій сфері, і він вразливий. Тому Ізраїль знайде вразливе місце, як він по генералам вдарив, які керували оцими проксі в регіоні і наносили так з-за куліс, скажімо так, удари по Ізраїлю. Іран лишався не на сцені, а за кулісами, а от вони були руками Ірану і фактично били по Ізраїлю. І тому Ізраїль наніс удар якраз по цих генералах. Зараз у Ізраїля знову можливість є вдарити по ключових персонах у цій політиці розробки ядерної зброї. Тому подивимося.